Ужгород прощається зі своїм героєм Сергієм Кузнєвим. Скорботний кортеж провів останню путь Сергія. Військовий трагічно загинув на Запорізькому напрямку. Тоді російська ракета поцілила по скупченню військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Їх зібрали для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Винний в цьому лише війна. Але єдине, що я прошу наше керівництво зробити з цього правильні висновки і деколи думати про людей не один раз, а два і три рази. Сергія провели близькі, рідні та знайомі через усе місто. Кортеж містяни зустрічали на колішках, а на площі Народній відбулася прощальна панахида. Сергія Кузнєва знало мало не все місто. Чоловік обожнював фотографувати та знімати краєвиди Ужгорода, а військовій справі присвятив майже половину свого життя. У 2014-му захищав Україну в АТО, був учасником боїв під Дебальцево, працював у команді Міністерства у справах ветеранів України. Із перших днів широкомасштабної російської агресії Сергій Кузнєв знову долучився до захисту країни. Це була надзвичайно мужна, хороша, турботлива, відповідальна людина. Завжди відносився до всіх бійців з повагою, з великою повагою. Людина, яка вміла і мотивувати, людина, яка знаходила до людей різні підходи. На жаль, Україна втрачає самих кращих синів. Із перших днів відстоював мир України на Сході. Вдома його чекала донька та дружина. Буквально 1 листопада чоловік ще був вдома. Він висадив 450 кущів жимолості. Планів було багато, а вже 3-го загинув. Друзі досі не можуть повірити, що його більше не буде поряд. Він засадив свою відпустку перед виїздом, в останню відпустку саме заклав цей сад. Йому допомагали там хлопці-помічники, він брав. Ми ще жартували з того приводу, коли він виставив у Фейсбуці. Жартували з того, що він засадив, коли він запросить нас на дегустацію. Та пам'ять про Сергія житиме вічно. Герої не вмирають. Я не історик. Мені подобається Закарпаття, я люблю Ужгород. Я хочу показати, як здесь красиво, як здесь хорошо.